Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо щодо оригінальної упаковки від компанії «Сємініс». На оригінальній упаковці від компанії «Сємініс» має бути зазначений логотип компанії, фото даного гібриду, в даному випадку це капуста білоголова «Атрія», кількість насіння в упаковці та те, що вона оброблена. З іншої сторони вказаний номер партії, дата пакування, кінцевий термін придатності, назва культури, кількість насіння в упаковці, фракція. Також детальна інформація щодо того, чим оброблене насіння та те, що воно відповідає нормам ДСТУ. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.